мені дуже приємно вже другий рік проводити проєкт Kids Helping Kids. Це проєкт, який ми ведемо разом з Microsoft, з Хлою Зенг, старшим бізнес-директором Microsoft. Заснували його в 22-му році. Наші партнери, які постійно дуже багато роблять для того, щоб навчання в Україні було доповнювалося цими важливими компонентами. Це, перш за все, Київська мала академія наук. Ось уже другий рік ми спільно проводимо ці проекти, і це для нас партнер надзвичайно цінний. Також цього року нашим партнером став Київський коледж з підвищення військової та фізичної підготовки, які надали нам, звичайно, і приміщення, і всю інфраструктуру для проведення цього курсу. А діти, які приєдналися до цього курсу цього року, це просто молодці, тому що вони показали дуже класні результати. Ну, а в плані навчання діти дуже вражені, написали свої враження від курсу, від нашого проєкту Kids Helping Kids, які просто перевищили наші сподівання. Цей проєкт може допомогти багатьом підліткам відкрити свій власний шлях, відкрити нові можливості, інтереси та познайомитись з багатьма новими обличчями. Саме мені він зміг зрозуміти, що IT – це не нудно, що мені це подобається, що навчання – це круто, якщо правильно реалізувати це. Я хочу зарекомендувати цей проєкт всім, кого хоч трішки цікавить IT, або ж тим, кому хочеться спробувати щось нове, то той, хто ще не знайшов себе в цьому житті. Цей проєкт дав змогу мені покращити свої знання у програмуванні, зрозуміти, чи подобається мені це, чи хочу я цим займатися в майбутньому, така собі профорієнтація. Ось також дуже круто, що є можливість спілкуватися з нашими західними партнерами і покращувати свої скіли в англійській мові, в принципі, в комунікації з людьми. Тож дякую всім, хто долучився до його організації. Це було дуже круто. Цей проєкт мені дуже сподобався, тому що я зміг повертуватися у англійській розмовній мові, а також прокачати скіли у HTML та Python в програмуванні. Цей проєкт мені дуже сподобався тим, що він мене надихнув до вивчення HTML, CSS і JavaScript. Зараз я вже вивчу HTML і CSS і починаю вчити JavaScript. Цей проєкт допоміг мені дізнатися багато нового, в тому числі я знайшла нове спілкування, що допомогло мені якось знову влитися в колектив і стати собою. На цьому проєкті я змогла нарешті зрозуміти, що це таке Python і HTML. Я підвищив свої знання з математики і хотілося б побачити у майбутньому, щоб у кінці цього проєкту учасники поділилися своїми наробками, які вони зробили під час цього проєкту. Я вражений масштабами цього проєкту та хочу подякувати нашим волонтерам за те, що навчали нас, за те, що допомагали нам та були весь цей час з нами. Я б хотів би з вами поспілкуватися ще більше, хотів би приділити час спілкування англійською мовою та розвити більше свої комунікаційні навички. Щиро дякую вам за цей проєкт.